Кардинал рівне стандарт вдома приймає харківський Вівакап. У гостей завдання максимальне – вивести із рівного три пункти. Аби усі були в найкращих кондиціях та відпочивші, Роман Парадзе поза матчем зірок залишив Дмитра Бондара та Євгена Ланко. Максимальна концентрація на поєдинку проти рівнян. Олександр Бондар своїх зірок у клітці не тримав. Михайло Волянюк та Роман Горпинич і свято футзалу відвідали і на матч вийшли у старті. До перерви команди запам'яталися двома моментами. Михайло Волянюк не переграв Дмитра Литвиненка, а Владислав Моспан схибив із вбивчої відстані 0-0 за 20 хвилин гри. Другий тайм команди розпочали без розвідки. Граючий тренер Олександр Бондар навісив, а Михайло Волянюк з лету увігнав м'яч у ворота суперника. 1-0. Харків'яни за кілька хвилин могли зрівнювати, виручив Ілля Бакінський. Далі більше. Роман Горпинич заробив пенальті і з рішенням судді більше хвилини сперечався головний тренер харків'ян Роман Парадзе. У підсумку червона. Вердикт судді взявся виконувати сам Горпинич, але не переграв Дмитра Литвиненка. Так, домовленість є, якщо 10-метрово б'є Міша Волянюк, 6-метрово б'є Роман Горпинич. Не хотілося їх передергувати, Рома взяв м'яч, тому... Пробив. Я рахую, дуже велика пауза була. Не справився з хвилюваннями. За нереалізований пенальті Горпинич виправився уже за кілька хвилин. Він обікрав Владислава Васильєва та віддав гольову на Михайла Волянюка. Саме переломний був другий гол. Може, він не саме гарний був, але саме корисний для нашої команди. За 7 хвилин до кінця Вівакап почав грати з п'ятим польовим. Втім, це ситуацію не врятувало. Михайло Волянюк скористався помилками суперників і забив ще двічі. Тільки почали розігрувати, ще одна помилка, 0-3. І команда суперника на куражі. Ну, вже було якось важко вирівнювати ситуацію. Тому і такий прикрий для нас кінець. У підсумку 4-0. Усі голи на рахунку Михайла Волянюка. Машина для забивання голів. Не сильно я стрімлюсь за рекордами. Мені головне, щоб команда перемагала, щоб молодь прогресувала. І щоб вболівальники завжди були задоволені нашою грою. На нуль вперше у сезоні відіграв воротар рівнян Ілля Бакінський. Знаковий цей поєдинок став і для рівненської молоді. Тютюрай, Рибіцький, Мартиненко, Панкратій та Дяченко отримали свої кілька секунд в екстралізі. Можливо, якби рахунок був 4-1, можливо, вийшли б раніше. Бачили, що стелилися, не хотіли той гол пропускати, хотіли зіграти на нуль, і тому таке рішення лише за 6 секунд до кінця, але це теж для них практика. Далі рівняни вдома приймають Урагана, а опісля на виїзді знову грають із Вівакапом. Харків'яни обіцяють відплатити тією ж монетою. Вадим Мороз та вся команда телеканалу ITV.